У Дніпрі на вулиці Леваневського продовжують капітальний ремонт трамвайної колії. Роботи почалися 1 вересня. Від проспекту Нігаяна до вулиці Шухевича рух трамваїв тимчасово припинили. Загалом тут курсують трамваї 5 маршрутів – номера 18, 19, 5, 11 та 15. Працівники вже замінили 260 метрів трамвайних колій, зокрема 5 стрілочних переводів. Останній раз ремонт на цій ділянці проводився ще в далекі 90-ті минулого століття. Місцеві мешканці задоволені, що тепер їздити у трамваях стане безпечніше. Звісно, дуже довольні. Це невозможно. Трамваї з путі вже сходили скільки разів іменно в цих містах. Путя, то які вже, їм вже, мабуть, більше, ніж мені. Мені 50, то їм, мабуть, всі 100. Технологія тут класична. Шпальна решетка на дерев'яній шпалі з укладкою обычних железнодорожних рельс Р-65 з класичним скріпленням. 1 декабря цей участок, звісно, буде приведений в соответствие, що дозволить підтримувати інтервали движення на всіх маршрутах, які тут пересікаються.